Значить, ціль сеансу – розторгнути всі контракти з антисвітом, духами, демонами і егрегорами, звільнити мене і мого сина Богдана, повернути цілісність душі і закрити гештальти, аспекти. Богдан був бажаною дитиною, народила швидко, без проблем. Але знову ж за маминими навчаннями, повчаннями було хрещення. Хочу відмінити сьогоднішню я, не хрещу Богдана. І хочу віддати ті енергії, які він отримав під час хрещення, в антисвіт, назад їм. Ім'я дала йому я. Бо він мені, я так щось подумала, що він мені Богом даний. Тому дала йому ім'я Богдан. Він ріс веселим, добрим хлопчиком, не хворів. З ним було легко. Це друга дитина, я вже знала, як доглядати хлопчиків. Але бабця мого чоловіка першого, Віктора, Надія, вона казала своєму Вітіньки, що Богдан – це нагуляна дитина. І завжди, коли приходила, то нашіптувала йому, що Богдан – це не твоя дитина. То хочу оцій бабці Наді віддати оті негативні енергії, які вона посилала мені і Богдану. Віддати їй карму за те, що вона так намовляла на мого хлопця. Ну, звичайно, нагуляна дитина. Ну, звісно. З татом, з її сином нагуляла? Ну, звісно. І вона дуже не любила Богдана. І тато теж до Богдана так завжди, він більше з Вовою працював, ходив на вулицю, футбол, а Богдана завжди за руку, я там давала, щоб пішли вони в суботу чи в неділю погуляли разом на подвір'ї, але він через годину, через півгодини вже приводив, казав, забирай свого хлопчика. То от і негативні енергії, які Богдан отримував від них, від цієї родини, хочу звільнити від їх богданських, кажу, батьківських програм, і нехай заберуть все своє назад, отий негатив, без впливців. А призивала Сильнозора, його простір, магічила Сильнозором і була магічкою разом з Сильнозором. Призивала пантеру, відміняю, звільняюся від цього егрегора, Сильнозора. Все. Люда, скажи, спочатку ти сказала, що головна ціль сеансу – це звільнити Богдана. Так. Як ти зрозумієш, що ціль сеансу отримала? Бо я від'єднаюся від тих магічних ритуалів, яка я була до Богдана, відносно Богдана, бо я ж творила своїми все руками, я зрозумію, що я це відмінила, звільнилася, я почувствую енергії, сили, і все. Життя їм по-іншому піде, Оля. А по-іншому це як? Як ти хочеш, щоб по-іншому пішло життя його? В світлому просторі. А зараз? Добрими енергіями, позитивними. Ми живемо для щастя. І позитив повинен бути в нашому житті. Це я зрозумію, Оля, точно. Я вже це відчувала, є це відчуття, розумієте? А коли ви відчували, то ви ні з чим не перепутаєте ці енергії. Оце таке задоволення, натхнення таке. Такий підйом, що не можу вам передати. Так. Відзнаюся. Вікторія, ти в ефірному просторі? Так. Тоді на рахунок 3 знайди ефірне тіло Люда. 1, 2, 3. Я бачу якийсь чоловік, Богдан. Він стоїть, у нього до правої ноги така як куля прив'язана. І він ось так от тріснув, як книжкою по столу. І каже, вона ж казала, що буде зі мною працювати. Добре. Тоді спитай у нього дозвіл попрацювати з ними для нього. Зараз я считаю, хто він. Щитується енергетичний двійник сина Люди Волошко. Я бачу, що в нього дуже негативна програма, яка тягнеться в сектор магії. А Люда теж є.
він знаходиться по відношенню до люди, так якби з правої сторони, такий невеличкий, ну, десь до коліна їй сягає. А вона вільна. І вона собі так вільно літає, ніби. Ну так, знаєш, її куля піднімається, така, щитується така, як пір'їнка легенька. Так кого ми шукаємо? Може, я А, від'єднаюся і Так, від'єднайся я від просто цього зараз всіх. одну секундочку я з ним поговорю. Зараз я йому скажу, що ми до нього повернемося. Ой-ой, бідна дитина. Я йому кажу, що ми до нього повернемося, а він плаче, сидить там на лавочці в секторі магії. Я бачу, що ця ситуація по відношенню до людей знаходиться в секторі магії. Соціальні служби, так, і батько Віктор по відношенню до неї і по відношенню до нього. Вони з Людою та якби мають дуже тісний зв'язок. Добре. Тоді Е, е, від'єднайся Ой-ой-ой. і давай до Люди повернемось. Считай Так. її ефірне ДНК, чи Люда це. Він каже, що він нікуди не піде. Добре, Його я кажу. нікуди, так, ми до нього повернемось, він може тут Він зачекати. до неї ось так прив'язався, дуже сильно у них зв'язок. І я бачу, що ми мусимо з ним попрацювати особисто. Зараз, одразу, чи спочатку почнемо з Люди? Я Щоб так вона думаю, що прибрала. якщо він знаходиться там, то хай собі там буде. Мгм. Так, можемо йому передати інформацію, що Люда замовила сеанс, щоб саме для нього, щоб йому допомогти. Тому ми обов'язково з ним сьогодні Ой, попрацюємо і допоможемо. так, він читає цю інформацію, так читає і каже, моя мама повернулася до мене. Він так є, так якби там весь час там сидів на лавці і чекав її. Передаємо, що ми сьогодні обов'язково все допоможемо і все буде добре в нього. Так. Так, від'єднайся від нього і повернись до Люди, считай її ефірне ДНК, чи Люда це. Це вона. І я бачу, що у неї так якби літає, як маска така якась, ось так літає, знаєш, як літаючий змій, воно щитується, який отак от літає перед нею з таким хвостом. Сектор магії. Він такий кольоровий, як з квадратиків складений і трикутничків. Це так я бачу НЛП-програмування. І я чую там, як шепіт, це не твій син. Вона отак шепче, це жінка. І її шепіт іде, як в портал в нижній, а вона над колискою так шепче. Це не твій син. Так, Вікторія, поки що від'єднайся від всього цього. Так. І запитай у Люди досвід попрацювати з нею і для неї. Вона дозволяє і показує, що в неї руки, як зв'язані разом, і такі дві чорні руки. І каже, що їй треба, каже, зняти колдовство. Прям так і каже, колдовство. З Тоді її з чого сина. краще розпочати, що заважає найбільше. Я бачу, оцей імплант, ось ці руки зв'язані. Я бачу, що вони так як відділяються і йдуть як самі по собі. Ось так ці чорні руки до правої ноги в сектор інтерферентів.
хто знаходиться в секторі інтерферентів, я наказую проявитися. Там знаходиться душа дитини, з такою щитується пипка. Пипка. Це такий, як соска в роті, чорна. В сектор магії тягнеться, щитується Надія. Бабця Надія. Так. І хто там знаходиться в секторі магії? Ця бабка Надія приказує їй проявитися. Так, вона там шепче. Це не твій син. І її ось цей син, він знаходиться там в нижньому порталі. Теж там. Щитується, що він відмовився від свого родоводу. А вона йому ніби туди в портал шепче, і цей шепіт отак переходить в сектор інтерферентів. Тобто вона фактично дитину переформатувала, перевела в енергії. Воно так і щитується. А що вона як підкаблучник, вона і її син, цей Віктор, батько, підкаблучник Люцифера. Тобто в простор енергетичний. Так і щитується матриця Люцифера. Та. З якою Відірвати від метою? роду. Вони відірвали від роду дитину. Для чого їм це? Зараз я її спитаюся, для чого це їй потрібно. Вона показує, що у неї вся права сторона, каже, що тяжить, таким якимось спливає, така густа енергія, чорно-сіра. І вона каже, що це її тяготить. Я її спитала, що? Вона показує на світло і каже, світло її тяготить, що їй потрібно сховатися, і що їй потрібно, і з'являється та сутність, яка в ній живе з такими зубами. Довгі такі зуби, така щитується дух Люцифера, що потрібно, каже, кормьошка. Дух дитини. Григоріальна залежність. Їм потрібно, щоб ця дитина кормила, я чую, люциферіанський рід. Другими словами, цей рід, який керується не божественними конами життя, а навпаки оцими законами магії, втручання в енергопростір. Він там як в колисочці лежить. І постійно цей бридкий шепіт, він не твій син. Коли ця Надія вперше з'явилася у просторі Богдана? Я чую під час зачаття, і я бачу акт статевий, і бачу рішення Людмили, я чую дати життя, щитується неповноцінне життя. І де це її рішення удвоїти, утроїти, далі йде цей якийсь контракт, загнобити невинну душу. Цей контракт, всім сторонам цього контракту я наказую проявитися. Уся сутність, вона така аморфна, а ось зуби такі яскраво білі. Такі величезні довгі зуби. Такої сутності я ніби й не бачила ще ніколи. І вона так хапає, щоб відкусити. Це
щитується дух Люцифера, ненажерний дух Люцифера, дух роду. В чому суть контракту? Віддати на поглинання. І я бачу, як з цієї дитини, де там ніби в колисці лежить, така підключка, де спина, ззаді, між лопатками. І його енергія, як ниточка така сяюча, витікає, і там закручується, як на катушку, і хтось стоїть, ось так крутить проти годинникової стрілки, якісь сутності, і воно виглядає так, що ця енергія накатується, і виходять такі плястерки. Так, як, знаєш, як ніби така машинка, яка тут крутить між такими валіками, чи як воно називати, такими ролами. І з цієї енергії вже виходить така сіра енергія, як такі якісь коржики. Так. Ця підключка. То щитується як люциферіанська подоба. Тобто та як синергія чи співпраця із тими енергіями, переформатування його під замовлення. Угу. Ця підключка коли Антисвіту. вперше з'явилася у Богдана? Я бачу Люда в ефірному плані, вона ось так стоїть, і я чую вагітніє. Так, ця підключка пов'язана з цим контрактом, з цією сутністю. Так, воно щитується, що вона в цей момент віддала сина Люциферу. Чи бачить зараз Люда, на що вона погодилась за цим контрактом? Я бачу, що вона так відділяється і дивиться на це, а перед її очима вона така сяюча, так назад так якби відступила, а перед нею такий якийсь хвіст, так як русалки якоїсь, який ось так тягнеться до сектору, я чую, майбуття. Так, і що це за хвіст, що це за енергія, риб'ячий яка її хвіст. суть? Я чую, що принести в жертву. І бачу в секторі магії хрещення. Там такі якісь як золоті енергії, ось так. Щось таке мотається, так от сюди і сюди. Якийсь там піп ходить. Він чимось так махає. Ось так. І що відбувалося на ефірному просторі під час Я чую, хрещення? що заключення контракту, тобто таке враження, що от вона не завагітніла, а вагітніє, тобто процес, який продовжується, і там він якби заключення відбулося під час хрещення. Я чую, віддала на спокуту. А що таке спокута? Що таке спокута? Зараз я бачу, вона відкриває, так якби дивиться на дитину, а там ці енергії шепчуть. Він якби наполовину розділений, що воно йде, що не тільки не син її сина, а що це і не її син. Енергія так і шепче, що це не твій син. Відмовся від нього.
Я бачу, як ця тварюка, той дух тої надії. Мгм. Так. Чи бачить І зараз я Люда? бачу, вона виймає цю дитину так якби із цього конвертика і вішає його на хрест. На такий хрест повісили. Там такий величезний хрест, і вона його бере, і там на тому хресті, там, де перекладина ось так з'єднується з цим древком, такий ріг, як кіл. І вона просто бере і ту дитину ось так от чіпляє своїми руками, і цей ріг продіває серце дитині, сердечну чакру повністю, і виходить таким чорним конусом уже ось звідси. І а серце так якби пробите, і замість живого серця там така троянда. Червона троянда, така як трафарет такий, з чорним таким корінчиком, з чорними листочками і такими шипами чорними. І ця троянда тягнеться комусь в рот. Я Так. чую циферіанський егрегор християнства. Ого, Вікторія, і зараз. як це все вплинуло на Богдана? Весь цей ритуал? Я бачу, що це пов'язано із тим священником. Він щитується як чорнокнижник, і в цей момент хрещення я бачу, як цей священник бере той хрест з тим розп'ятим немовлям і перевертає його догори ногами, цей хрест, і так стукає тим хрестом. Тук, тук, такий звук іде. І там відкривається портал, і та дитина переходить ось в ту нібито колиску. Він уже там лежить в секторі інтерферентів, в цьому просторі антисвіту. І я подивилася на цей простір, і це виглядає так, як утопленик. Я на нього дивлюся, нібито він замерз, заморожений, як, знаєш, як під льодом Мгм. в тому просторі. І я знову чую, віддала на спокуту. Так. Чи бачить зараз Люда? До чого Так, призвело? воно іде, чия то спокута має бути. Так. Хто має спокутувати ті гріхи, чиї то гріхи? То йде перекид карми за ось це, то, що я бачила, він показував ось цей величезний шар, який прив'язаний у нього до правої ноги. І я чую за вбивство Ісуса. Мгм. Так. Так, Люда відміняє своє рішення хрестити сина, і також вона може розірвати той контракт, який підписала під час хрещення, якщо вона цього бажає. Ой, як інтересно. Вона так дивиться в тому моменті, дивиться на цей хрест, де ця дитина там розп'ята, і питається, там, де він в тому просторі під тим льодом лежить, питається, чи хоче він звітам вийти. А він каже так: мамо, ти мене сюди поклала. І каже, забери. Ну правильно. І каже, ти ж мене не питала. Щоб покласти. Так. Чи відміняє Люда Я своє рішення? я бачу, я зараз хочу побачити, як це відбувається. І я бачу, як цей священник, він якось розмотує, як величезну таку, як рушник такий, розмотує, себе відмотує від цієї дитини. Тобто він примотав
І щитується, що прозвучало, що цей священник кегебіст. Так. Нехай Люда все це прибирає з простору сина. І я бачу, як вона бере і тим хрестом, яким він там стукав, щоб відкрити той портал в преісподню, то це вся от суть православної церкви. І вона стукає тим хрестом по голові того священника і ніби забиває його тук-тук-тук так от вниз. І одночасно, як вона його забиває, він так заходить туди, а Богдан виходить. Таке враження, що він з портала виходить, а портал так от як його якось так дивно, він не виходить, а портал сам відкривається і так якось як його виштовхує. І вона бере його на руки. Шар з ноги дитини також нехай віддають власникам цієї карми. А Люда дивиться, а в неї такий самий шар, такий дивний, чорний, і така, як якийсь ободок сріблястого кольору. А щитується, що в той момент вона отримала карму за вбивство своєї дитини. Так. За те, що Тепер вона піддала його тим екзекуціям. зараз Люда відміняє своє рішення і розторгає контракт. Як вона знімає той чорний хрестик із чомусь звучить тільця дитини, він щитується як мертвий. Оці вбивці, які вбили того чоловіка, якого потім придумали, що він нібито Ісус, що він нібито поніс гріхи світу, воно мені так іде. Вони перекинули карму за вбивство і за розповсюдження цієї ідеології на тих, хто приймає хрещення, тобто на цих немовлят і на їхніх батьків. Нехай Люда все це прибирає, повертає власникам всю цю карму. І тут вона дивиться, Люда, вона поки що ще знаходиться, ця ситуація в секторі магії по відношенню і Люди, і до Богданчика. Богдана. І це та скрепа, що скріпила їх разом, щитується навіки, так? От, і вона дивиться в якусь ікону. Ось так вона дивиться, придивляється, і на тій іконі з'являється така пляма, а вона щитується, я таку пляму бачила, коли якийсь продукт зіпсується, то там такий, як грибниця утворюється. А я чую в тій грибниці, що це рак кишківника. І я бачу, що це, власне, та причина її перитоніту і того апендиксу запального у її сина. Або вони з'єднані були разом. А чому, власне, кишківника? Це нездатність перетравити. Я чую власну гидоту. Це фізичне ніби отруєння. Я бачу, що ці віруси вірусна інфекція, вірус. Це як шматочок того антисвіту, шматочок програми темряви, тої матриці сатанинської. Так, і коли цей шматочок з'явився в їхньому просторі? Я чую, коли вона запліднила свого чоловіка. Що це означає? Зараз я її спитаюся, як це вона
чим це вона запліднила свого чоловіка, я чую мамством. Що Так. це таке? Що Я бачу, що відбувалося? я зараз ще не розумію, що це таке. Це виглядає так, що ніби вона ось так е, відсуває Віктора до матері. Я чую, не розірвала шлюб вчасно. Тобто вона мала розірвати цей шлюб ще до народження дитини. Вона взагалі не мала виходити за нього заміж, за цього Віктора. Ну, передай Люді інформацію, що вона зараз може відмінити свої рішення виходити заміж і отримувати цей шматочок антисвіту у своєму просторі. А її син там стоїть в секторі місії і каже, а я? Так. А я зараз його спитаюся, Богдан, а що він хоче? А він каже, що він хоче вийти на волю. Що це означає? Звідки вийти він хоче? Він показує оте місце, де він там в секторі інтерферентів лежить, і каже, що він звідти не може вийти, бо там батьківський пісюн. І показує підключку до батька. Батько Віктор по відношенню до нього знаходиться в секторі магії, а підключка у нього дуже дивна. Вона у нього іде просто фізіологічні особливості, бачу, між яєчками. І йде так поверху. Я чую, що там є якийсь меридіан. І йде по цьому меридіану, так якби живіт, там робиться якась спіраль, зациклення, і такою спіраллю виходить так якби через задній прохід. Так. Вікторія, давай заморозь цю ситуацію, Так. від'єднайся. І давай повернемося туди, де хрещення, контракт. Давай все це спочатку приберемо Так. повністю. Нехай Люда відмінить хрещення, розторгне контракт, який вона підписала під час цього хрещення, і все прибере від сина, весь вплив від цього ритуалу, від цього контракту, повністю очистить його і свій простір. Так, це відбулося. Вона його забрала, взяла до груді і каже, я твоя мама. І я бачу, що в нього в ротику вже нема тої пипки, звучала пипка, а її груди. Я їй передаю, щоб вона зараз, а вона знає, що зробила? Вона каже, що вона опромінила все своїм молозивом. І я бачу, як у неї із груді пішов такий фонтан, як щитується молозиво, імунітет. Я чую, імунітет, добробут. І я їй передаю, що вона зараз і фізичний план своєї дитини наповнила імунітетом, і всі ефірні тіла. І вона знову каже, я твоя мама, я твій добробут. Каже, я твій шлях. І показує ось так на світло первотворця. А ця вся ситуація просто відвалюється. Я їй передаю, щоб вона стерла з усіх інформаційних полів в її участь в цих егрегоріальних структурах, і віддала карму тому священнику. Як на нього подивлюсь, так і звучить КГБіст. Так, А нехай також віддає. так, тій бабці,
треба, щоб вона захистила від слів тої бабці, бо вона знаходиться і дуже заважає в секторі магії. І вона Так. каже тій бабці: "Це мій син", Мгм. і взяла правою ногою, копнула ту бабцю разом з цією кулею величезною. Я бачу, як куля просто так звалилася в сектор магії, і такий ланцюг, який тягнеться до сектору первотворця, і повернення до себе. І він так біжить, цей ланцюг, і я чую, що відкриває перспективи майбутнього для її сина. Нехай наказує цій надії забирати повністю всі її підключки, весь її вплив негативний, і наказує прибиратися з простору люди і з простору Богдана. Вона це робить, а також бере ось там, де рішення її було він її запліднив тими програмами негативними, а вона йому так якби піддалась. І тому щитується, що вона так якби, не знаю, що це означає, омамчила його. Тобто, якби, і вона бере ось цього, щитується пісюн. Ото такий у нього іде. Так у нього ж і хламідії. От в чому справа. І вона його бере ось так, і мені так звучить. І вона так бере його і викидає і каже: "Це мій син". Тобто вона повністю взяла роль своєї божественної сутності в свої руки, і я бачу, як такі якісь йдуть процеси, просто з неї ця чорна енергія виходить із її простору, і я бачу, як розвивається її дитина внутріутробно, і як розкручується ось ця спіраль. Я їй передаю, що вона зараз відмовилася приймати ці негативні вірусні програми. Я чую Чорнобога. Від цієї свекрухи та її сина, нехай вони забирають, бо вони знаходяться в секторі магії. Нехай весь вплив і всю ту магію насилля забирають, і всю карму. І я бачу, як вона це витягує із животика цієї дитинки, яка внутрішньоутробно знаходиться. Так само виходить ось цей ланцюг, який відкриває, я чую потужний захист. І ця енергія виходить чорна, а її син, там, де він знаходився, такий невеличкий біля її ноги правої, так схлопнув, так як книжкою, так схлопнулася ситуація. Тобто це означає, що все відбулося. І він каже: "Я знав, ти прийдеш". От. І я бачу, передаю Люді, щоб вона почистила весь цей енергопростір її і її дитини в тому часі, а також в минулому і в майбутньому, очистила момент його входження в наш простір фізичний. І бачу, якесь значення має якась така плівочка. Ось я бачу цей енергетичний так фалос із такою плівочкою сірою. От такий, ніби сяє такий світлий кінець фалоса, і така на ньому сіра плівочка. Так, що це за плівочка? А я чую контракт з дияволом. Передача інфекції. Віктора. Так, і як цей контракт впливає на Люду та Богдана? А вона показує і каже, що вона дозволила заразитись
хламідіозом. Так, зараз вона може відмовитись від цього рішення і заборонити. Я бачу, як вона його буквально нібито як своєю рукою бере і того пісюна цілого йому як в рот запихує. І оце все заходить це воно тільки щитується, як фалос, а насправді воно таке, як якийсь, як шнур такий довжелезний. І вона його то все відпихає. Я передаю, щоб вона освятила весь її енергопростір, очистила її генетичну інформацію, все її ДНК, а також її дітей, її сина Богданчика. І розкрутила всю цю негативну інформаційну, щитується, плівку, і наповнила здоров'ям, і наповнила весь її енергопростір і дала своєму сину, я чую, здоров'я, гармонію, процвітання. І вона ту енергію йому із ротика витягує. Так, я передаю. І він тепер сяє, підключка до правої ніжки у нього. Він знаходиться в її енергопросторі. Я зараз питаюся його, чи не заважає йому. А він каже, що вони його зробили підкаблучником бабциного проекту. Я спиталася, хто вони. І він показує в секторі магії, ніби він ось так простелює, лавочку робить. Каже, вони посадили мене на лавочку і показує, що так само, як ця троянда була, символ якоїсь масонської структури, то така сама колючка на тій лавці. І він як сів, то він сів, і я чую його черепною коробкою. А насправді це попою сів, і через позвоночник пішла ця чорна енергія і накрила його між 6 і 7 чакрою, утворився такий, як щитується, котілок. Як шапочка така. Чи був якийсь контракт підписаний в цій ситуації? А він показує руки, вони в нього зв'язані, і він каже, що він нічого не міг зробити. І каже, що вони посадили його тут, і він там, я бачу, що в нього був дуже сильний розпач, він плакав, і каже, що дуже замерз. Передай Люді, що вона зараз може відмінити всю цю ситуацію, заборонити впливати на свого сина, заспокоїти, захистити свого сина. Я бачу, що вона відмовляє, вона відмовилася, я чую, педрада, бути присутньою на педраді, і вона так залетіла буквально в хату, ось так відкриває, так як сонце таке, знаєш, відкриває ці двері і питається, що ви з ним зробили. І я бачу, як вона легесенько, так ніжно достає його з того порталу, куди вони його відправили. Я їй передаю, що вона може відмінити всю цю ситуацію і вийти, наприклад, з хати раніше, чи що вона хоче зробити, щоб цієї ситуації не було. А вона каже, подбати раніше. Я бачу, що у неї на той момент була, я чую, ілюзія. Вона довіряла якби цим людям, які нібито в цій сфері мали би захищати її і її дитину, а не свавільного чоловіка. Я їй передаю, що вона ці ілюзії зняла,
і подбала про цю ситуацію заздалегідь і забрала, захистила свою дитину. Що вона хоче зробити? Я Так. бачу, що вона ніби сідає в якийсь потяг, кудись їде, забирає ту дитину з того енергопростору, з тої колиски. Я бачу, вона відміняє, вона каже, заміжжя з Люцифером. Я їй передаю, що вона зараз може своїй дитині передати тільки ті сяючі енергії, які є притаманні живим душам, її чоловіка, бо вона мати, і вона розпоряджається енергетичними структурами своїх дітей. А всі чорні таємні, я чую, таємні структури, нехай відправляє геть в портал, і винних, хай винні забирають все. І я бачу, як це все відбувається. Вона розриває контракт, я чую шлюбний контракт. Так, а що ж там відбулося під час шлюбу, цікаво. Так, подивись. Я бачу, що щось відбувається, що вона ніби як зубами вчепилася, якби куснула таку чорну енергію. Я чую, що вона мала надію. Тобто вона собі, ну як, знаєш, з тої пісні сам придумав, сам повірив. Тобто ілюзії. Так, зараз вона розуміє, що це були ілюзії. Так, вона дивиться і ця вся історія перед нею ось так. Я їй передаю, що вона, якщо хоче, вона може відмінити, вірити в ілюзії і наповнити кожен момент її життя вірою тільки в існуючі факти. І вона може зараз відмінити. Я бачу, як вона знімає цю фату, до якої чорна енергія причепилася. Ось цими зубами. Енергія його матері. Так, нехай прибирає повністю зі свого простору всі ці Я бачу, вона енергії. розриває цю фату якось надвоє, з такими квіточками, як віночок, розриває надвоє. І я бачу, щитується, що заховала і в сектор магії, а другу частину в сектор інтерферентів. І я бачу, що аж тепер вона забирає повністю свого сина, і вона каже, що відмовилась від люциферіанського блуду. І переходить зараз разом з сином з цього простору енергетичного в сектор первотворця. І вона вся сяє, і сяє її дитина. І вона на руках ось так переносить дитину в сектор майбутнього. І в цей момент я бачу, як від цього хлопця, який був такий малесенький, ось ця програма, якась програма бути як недоробленим, недокінченим, щось ось таке, ніби воно в процесі. Тобто є процес, незавершений. Це відпадає, і він стає таким, як ангел великий. Я передаю, щоб вона повністю звільнила його, і я йому передаю, що він, якщо хоче, то він теж може зараз відмінити всі контракти, звільнитися. Так. Він це робить? Ну, я передала інформацію, але це не, бо ми з ним не працюємо, ми з нею працюємо. Добре. Вікторія, від'єднайся від цього. І Так. знайди, там заморожена ситуація, у нас залишилась там, де була у Богдана батьківська підключка. Так. Чи там, давай цю ситуацію розморожимо. Там, так, я бачу, так. Що залишилось там ще? Я не знаю, чому постійно йде ось це, як хламідії. Тобто, можливо,
Дійсно, він є носієм хламідіозу, цей Віктор, бо це дуже прихована така інфекція. Ну, я маю медичну освіту, я знаю. Вони так якби ховаються ну, звичайні тести не можуть їх просто не виявити. І я передаю Богдану, і він так дивиться на ту підключку. Я йому кажу, що його мама є носієм світла, і вона його забрала з цього енергетичного негативного поля. І він теж може зараз, якщо він хоче, це прибрати з його енергопростору. А він кричить і каже: мама, я просив тебе не віддавати йому, і щось таке кричить, і ніби тікає звідти. Я йому кажу, що його мама завжди з ним, і хай він повністю звільняється від цих енергетичних програм негативних. А він каже: я їй казала, не бери його заміж. Щось тут все навпаки в цьому сеансі. То вона запліднила чоловіка, то син каже, не бери його заміж. Чому так? Чому все навпаки в цьому сенсі? А він каже, бо вона все бере в свої руки. І оці контракти, я чую, оці контракти, оці руки, ці імпланти, руки зв'язані, ніби, знаєш, і так стіхаря собі в темному просторі щось робити. Взяти, ну це от фемінізм, жіночий фемінізм. А що там за контракти? Яка їх суть? Не знаю, що за контракт, між ким і ким. Так, я наказую всім сторонам контрактів проявитися. Він маленький каже, що вона віддала його в павутиння, що він заплутався в павутинні. Каже і Егрегор, Ігор. І така енергія оранжева, родові програми. Я чую підкорення блуду. Так. Як це вплинуло на Богдана? Він каже, що вона привела його в світ нестабільним. Так. Чи бачить все це Людмила? Вона каже, ні, я не бачу. У неї такий на очах цей як пластинка, і каже, я все роблю правильно. А ця пластинка, що це за енергія, яка її суть? Так, вона таке ніби щитується як провалля, і буквально ось так от як пронизує весь простір бачення. Тягнеться підключка в сектор інтерферентів. І я бачу, що вона має як дзеркальне відображення, там, де духи, в секторі духів. Так, зараз я подивлюся, що це. Так, подивись, що це таке. Чую, там там теж як копія така. Такий, як квадрат, ну не квадрат, прямокутник чорний, який повторює ту форму того прямокутника, просто як така щитується гиря, а виглядає як такий прямокутний брусок, просто як в голові. Такий самий там, і щитується там, я чую, Ілля Цельнозор, розповсюджувач духів. Так, як ця пластинка впливає на Люду?
Вона каже, що я передала сину егрегор капуцинів. Що це означає? Означає, що? Що вона передала сину егрегор капуцинів. Під'єднала його до егрегору капуцинів. І коли це сталося вперше? Вперше, коли вона його хрестила. Мгм. І це відмінили, так? Так. Точніше, Люда це відмінила. Тому чому ця пластинка досі в просторі? Бо вона наліпила, він каже, що вона наліпила на нього цільнозора. Угу. І Люда каже, хоче що відмінити. обкрутила його. Так, Люда відміняє цю подію, ці свої рішення. Вона до нього підійшла і каже: синку, воно тобі не треба. І так з нього здирає це все. Я їй передаю, що вона може зараз віддати карму тому Іллі за ту брехню. Так, Я бачу, і що так, відмінити себе це рішення. також. Пусть прибирає цю пластинку, якщо вона Я бачу, як хоче. вона виходить. Я чую, що вже двічі воно прозвучало, що цей брусок чорний, що він перешкоджає духовному прозрінню. Тому що святе місце пустим не буває. І замість Святого Духа людина викликає якогось темного підземного духа. В цьому якраз і є суть всіх цільнозорівських маніпуляцій, викликання його духів. Я їй передаю, щоб вона цю карму віддала за його брехню. А капуцини – це спеціальна секта. Я бачу, що він належить до цієї секти. Це секта, я чую, прихованого змісту, деградації суспільства. Так. Переведення Передає. із поля, я чую, Бога в поле смерті. Передає Люді, що вона може все це прибрати, весь цей брусок, всю цю пластинку зі своїх очей, з простору сина. Я бачу, вона ось так робить і каже, що вона ховає це від себе. І я бачу, заховувати, так? Що вона це ніби хоронить, ховає. І в цей момент її син от виходить ще з якоїсь площини, з якогось виміру, виходить з тої колиски, і повністю від нього відпадає ця карма. Я чую, карма призначення бути вбивцею. Що це Таким, означає, яким вбивцем він мав бути? всі християни, які хрестяться, так, вони визнають себе вбивцями Ісуса Христа, тобто цього праведного чоловіка, бо це реальна особа була, так, цар Андронік, який царем був в Константинополі, чи як там той Царьград називався тоді. Ось. Так, нехай повністю звільняється від цієї карми, віддає власникам. Він звільняється, він як ангел, і він буквально так якби цілує її, він дуже їй вдячний, піднімається догори в сектор Первотворця, а вона його ніби підсаджує і каже, що він перший, а вона за ними, не за ним, а за ними, каже, йде. Вона ніби та, що, знаєш, остання виходить і двері закриває за собою. Так, чудово. Тоді підіймаємось найвище простір. Так. Подивись, як зараз виглядає Люда де Богдан.
Він каже: мама, я тут сидів на лавочці. І каже, що йому там холодно. Каже, я би хотів тебе попросити забрати мене звідси. Я передаю Люді, щоб вона стерла з усіх інформаційних полів ту ситуацію. І я бачу, як вона перед закритими дверима, чорними замком тин-дин, а він не відчиняється. Я їй передаю, щоб вона зараз в тому моменті. О, як вона хоче зробити. Я бачу, вона собі так вальяжно лежить, полусидить, напівсидить, напівлежить на дивані, ноги отак, як на столі, то поза господаря. І я бачу, що вона викликала поліцію. Вона викликала поліцію, і поліція зв'язала ось цю службу, щитується спецслужба. І вона закрила двері з цієї сторони. Ось поліцейський рапорт написав. І я бачу, як ця чорна лавочка теж зникає. Я передаю, що це її енергопростір. Ось вона змінила так ситуацію, що вона залишилася в хаті, а карму отримали ті, і ось цей ланцюг уходить остаточно, і я чую його батько. Так, і я їй передаю, що вона зараз стерла з усіх інформаційних полів всі ті ситуації, а вона зараз і завжди, в минулому і в майбутньому, завжди вона є охороною і джерелом енергії, любові, захисту для всіх її дітей, джерелом натхнення. Ось вона, я бачу ситуацію, де вона каже: синку, будь конструктором. О, те, що вона там нам розповідала, що вона ніби прислуховувалася до всіх дітей, не завжди це добродетель, так? Я бачу, що це відсутність дати керівництва, бо мати повинна розгадати, допомогти дитині знайти її сильні сторони і їх підсилити. Так, добре. Вікторія, а ще та інформація, те, що Богдан здає кров, це якось на нього впливає негативно? Воно щитується як донат. Я нічого не бачу такого. Добре. І ще Люда хотіла якось допомогти Богдану знайти свою другу половинку. Чи може вона якось це йому допомогти? Може там щось вона може змінити, прибрати його просторі, може там щось заважає цьому? Ну, я чую, що вона вже зробила. Чудово. Так, тому що це має йти, так би він собі, не вона повинна йому знайти, а вона повинна прибрати ці всі, а він сам уже повинен знайти. Чудово. Подивись ще раз, як виглядає зараз Люда і Богдан. Богдан перемістився по відношенню до неї, він знаходиться там, де вище я знаходиться. Тобто вона свою місію виконала, він, звичайно, щоб звільнитися, то треба, щоб з ним попрацювати. Ідеально, не заочно, а очно, але вона все зробила, що вона хотіла, що від неї залежало. Я бачу, що тих підключок немає, що були на початку. Вона вільна, показує спину.
крила, я їй передаю, щоб вона очистила весь її енергетичний простір, а також її фізичний простір і фізичне тіло. Від напряків сперматозоїду. Я їй передаю, щоб вона очистила її фізичне тіло, її ефірні тіла від присутності тих енергій, кодів її колишнього чоловіка і відновила її божественне ДНК, яке вона отримала від первотворця, і повністю звільнила її фізичні і ефірні тіла від присутності будь-яких інших людей, сутностей, вірусів, щоб повністю очистила її божественну сутність. І в той момент я бачу, як у неї ось ця ліва грудь так ніби виростає, і та чорна пімпочка така пух, відірвалася. Ну, на жаль, ми не педагоги, так? Або педагоги не такі, як Богом призначені, як то кажеться, і робили дітям шкоду і собі. Тепер я передаю, щоб вона повністю наповнялась енергіями і свідомістю теперішньої ситуації, розумінням, що відбувається, і відновила своє ефірне ДНК, а також ефірне ДНК своєї дитини при народженні. Так. Добре. Запитай у Люди, чи все ми зробили для неї на цьому сеансі. Вона нам дякує, але каже, що ми її сколихнули. Що це означає? Вона каже, до майбутніх дій. Добре. Тоді підіймаємось максимально вгору. Так. Наповнюємося енергією життя, любові, гармонії, радості, достатку. Так. Так, прощаємось із Людою і Богданом. Від'єднуйся від них. Так, чищу весь простір. Так, Закриваю всі портали, від'єднуюсь від всіх і всього. так. Все добре. Так. Тоді я порахую від 1 до 3, і ти повернешся у фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю, і почуватимешся чудово.